Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо нашу новинну рубрику Daily Urban щодня. Будь ласка, насилайте на ваші новини з ваших міст, в наш телеграм-канал новин. Хто ще не підписався туди, будь ласка, підпишіться, тому що ті новини, які ми упускаємо в силу різних причин, то ви можете їх все-таки почитати, якщо вас дуже-дуже цікавить урбаністика. Також, якщо вас цікавить урбаністика, то, будь ласочка, записуйтеся на курс до Київської школи економіки, які впроваджують цей курс. Я про це розказував у попередніх блогах. Будь ласка, посилання буде нижче на це, а ми тим часом поїхали в наші щоденні новини Daily Urban. Поїхали. Телеграм-канал про мобільність запускає симпозіум транспортного планування та моделювання в Україні. Це нова платформа, де можна обговорювати різні питання, які стосуються транспортного планування. Наш симпо нагадує Stack Overflow, яким користуються айтівці. Ми хочемо спробувати зробити щось подібне для транспортних планувальників та для транспортних моделювальників. Якщо ви займаєтесь і хочете займатися, чи вже навіть кинули про те, що пам'ятаєте, як робити транспортне моделювання, то, будь ласка, зареєструйтеся в нашій спільноті і нумо комунікувати на професійні теми. Тому, будь ласка, дорогі транспортники, спілкуйтеся, але вас дуже-дуже прошу, не забувайте, що яке би не було транспортне моделювання, працює все-таки одне правило. Чим більше машин, інфраструктури для автомобілів, тим більше автомобілів туди приїде. Тому переважно зараз західні країни відходять від транспортних моделювань більше в бік транспортних планувань. Тобто програмують вулиці на те, скільки там повинно поїхати машин, а не для того, щоб задовільнити попит. Бо моє спілкування переважно з транспортниками, воно от втикалося в таку проблему, що транспортники думають про одне, про кількість машин, які мають пролетіти через той чи інший вузол. Окей. Також на тому телеграм-каналі про мобільність можна побачити дуже цікаві різні всякі статейки, зокрема, наприклад, про дорожню дієту, яка набула популярності в 90-х роках у США, зокрема, в Чикаго, Нью-Йорку, Пало-Альто, Шарлотт, Сан-Франциско та Сіетлі. Це мова була про те, що вони настільки багато налатали асфальту такої ширини, що пізніше почали розуміти, що треба ожиріння лікувати не пошиттям нових джинсів ширших, а навпаки дієтичними такими прийомчиками. І почали обмежувати на цих асфальтованих різних полотнах, так, величезних, почали виділяти смуги для громадського транспорту, смуги для велосипедів, або просто обмежувати рух, таким чином моделювати рух по-інакшому. Але в тій же статті насправді є відразу недолік, який я відразу поки читав і думаю, ну насправді це не є дуже добре, тому що для чого щось інвестувати в асфальт, якщо потім треба його обмежувати, його площу, так? Ось, тому тут останній абзац так і написано. Хоча в цьому є ложка дьогтю, дорожня дієта, яка передбачає просте зменшення проїзної частини або розширення тротуару на в'їзді до перехрестя, має ряд обмежень. Уповільнюється не тільки індивідуальний транспорт, а транспортні засоби, екстрених служб, поліції тощо. Поведінка водіїв автомобілів на звужених ділянках дороги може негативно впливати на велосипедистів. Та вони стають агресивніші, бісяться страшенно і так далі. Ну і взагалі правило, дуже просте правило, якщо ви уявіть собі ванну, так, тобто об'єм води, який попадає пізніше в дрібну трубу водостоку, відповідно, від скільки там тих машин може накопичитись купи, і все рівно вони проходять через вузьке горло, і в цьому горлі і зароджується будь-який затор. А горлишко завжди з'являється в будь-якому випадку, чи в формі історичної вулиці, чи в формі дорожніх робіт, чи в якійсь іншій формі. Тому інвестиція в широкі полоси – це інвестиція в затори. От, це дуже просте правило, яке вже всі давно зрозуміли. Ми будемо ті темі присвячувати ще і ще, і ще багато блогів, хоча вони вже є на нашому каналі, але ми бачимо, що треба, що дуже мало людей досі все-таки це розуміє. І найгірше, що це не розуміють наші міські очільники. Тим часом, дуже класний такий життєствердний роличок з Великої Британії, з сайту BBC про сім'ю, яка пересіла повністю на велосипед і декларує, що зекономлять аж ціле 400 фунтів стерлінгів в місяць. І розказує, що скільки вони, ну крім того, що вони просто зекономили 400 фунтів,
А я так розумію, що для середнього класу Великій Британії це суттєва сума 400 фунтів, і їх можна потратити, не знаю, на дітей, на освіту, на ще щось. І, власне кажучи, подружжя дві доньки, вони розповідають про те, найголовніше, що мені найбільше сподобалось, те, що батько каже, що він відчув, наскільки більше він почав проводити часу з своїми дітьми і, власне, рухаючися велосипедом, спілкуючись з ними, він бачить, як вони ростуть, як вони реагують, а раніше це було все набагато обмеженіше, тому що просто привіз дитину в школу і попрощався, і ці автомобільні всі пригоди, затори, стоянки і так далі, воно зовсім не спонукає до спілкування навіть от з дітьми конкретно. А від себе хочу додати, що велосипедний рух, насправді він, що я помітив свого досвіду, що коли ми рухаємося, я рухаю, зокрема, велосипедом, я завжди когось зустрічаю знайомих. І це завжди дуже приємно, тому що в автомобілі ми, очевидно, пролітаємо вулиці, і навіть якщо ми когось бачимо знайомих на вулиці, то ми точно не зупиняємося, бо не завжди є де зупинитися, так? А з велосипедом це все набагато простіше. От, тому соціалізація відбувається набагато крутіше, ніж у автомобілістів. На нашому телеграм-каналі прийшли новини, що Дрогобичі збираються за 10 мільйонів доларів, хочуть звести місто в місті для переселенців. Благодійний фонд Hope.ua спільно з іншими благодійними організаціями хочуть збудувати містечко для внутрішньопереміщених людей. Наразі розглядають 3 земельні ділянки, найпріоритетніше в Дрогобичі, площею 1,2 гектари. Про це у коментарі «Твоє місто» повідомив співзасновник фонду Володимир Беньо. Проект соціального будівництва реалізовують за принципом «місто в місті». Це будуть 4, 5, 6 поверхові будинки з мансардами, які розташовуватимуться безпосередньо біля місцевої інфраструктури в населеному пункті. Будівництво планують розпочати ще цього року, аби наступного люди вже могли поселитися у будинки. Проєкт передбачає зведення одночасно з житлом і адмінбудівель для облаштування дитячих садків, кафе, амбулаторій, сімейної медицини тощо. Щодо черговості отримання житла, у пріоритеті ті, хто втратили власні домівки, рідних, зокрема йдеться про вагітних жінок, вдів, людей похилого віку, сім'ї воїнів. Стосовно цього співпрацюватиме з місцевою громадою та обласною військовою адміністрацією. Співзасновник благодійного фонду Hope.ua зазначив, що у разі повного фінансування проєкту від фондів-партнерів для переселенців житло буде безкоштовним. Також можливий варіант, що частину житла продадуть, а решта передадуть у власність безкоштовно. Значить, в таких моментах, ви знаєте прекрасно, що я дуже не люблю проекти, які дуже за обличчям таким благодійним, якось ніде не говориться, а за чиї гроші все це, не кажуть, кіно, так? Тобто землю, так розумію, хочуть випросити в області. А земля, очевидно, щось коштує, так? Вона не може бути безкоштовна, тому, відповідно, питання адміністрування землі, воно завжди є, воно прописано в нашому земельному кодексі. Тобто немає тут, я не бачу пункту, щодо якого повинно бути. Другий момент. Чи хоче громада Дрогобицька 1000 переселених осіб? Хто ці особи? Що це за люди? Що це буде за формат співіснування? Так? Нічого про це не сказано. Тобто більше про ініціативу. Коли я копнув далі, я подивився сайт цієї організації Hope.ua, хочу нагадати, що Володимир Беньо, відома особа, дуже часто його можна було бачити на протестах проти міської ради Львова з організаціями, пов'язані з депутатом колишньої Верховної Ради партії і керівником чи спонсором партії «Свобода» Ігорем Кривецьким. Так? Ось. І він був одним з очільників громадської організації «Розвиток громади», яка дуже часто не давала нормально існувати і працювати меру міста Львова Андрію Івановичу Садовому. Тут є від 14 липня на цьому сайті вже стаття про те, що Hope.ua провели зустріч з головою Львівської ОДА з Максимом Козицьким. Максим Козицький якось таким дуже серйозним лицем, обличчям вивчає цю пропозицію. Тут написано практично той самий текст, і от такі дуже поважні
молоді люди розказують про те, що це буде просто місто майбутнього, напевно. Якщо подивитися, звернутися до U-Control, всім рекомендую цей сервіс, U-Control, на ньому завжди дуже легко щось знайти, що дуже важко було знайти раніше. U-Control. Українські спеціалісти зробили дуже простий і анімований, доступний сайт для того, щоб ви могли звірити юрособу, фізособу за номером телефону, за прізвищем, за назвою підприємства з різних реєстрів, які були раніше розбиті по різних, як кажуть, джерелах, всі зведені докупи. От, благодійний фонд Hope.ua, отак от він пишеться в наших реєстрах. Ми бачимо тут в засновниках, власне, в тому числі згаданого Володимира Богдановича Беньо, і тут також є інші особи. Давайте ми просто можемо, я покажу, як це працює. Клацаємо на таку історію, і ми бачимо, що, наприклад, один з півзасновників Гринкевич Роман Ігорович є засновником ТОВКІ «Будівельний альянс Монтаж Проект». От, і в того монтаж проекту є відповідно так само інші засновники. Так, хто знає ці прізвища, можете по кожному прізвищу далі рухатися в глибину. Ми не є тут розслідувачі, які страшні, але в U-Control є також цікава штука, що можна, згадуються різні негативні згадки в ЗМІ. І ось, і тут є дві статейки про цю компанію «Будівельний альянс Монтаж Проект», «Полігон корупції» вона називається, давайте подивимося. І тут є вже дуже багато, коли ми натискаємо на цей лінк, у нас тут з'являються інші товки, фігурант, фігурантка, і тут, бачите, от, власне, прізвище, в тому числі, оцього вище згадане. Так? Також про щось про Жовківський замок, так само, про якісь зловживання, ну, не знаю, не вникаю зараз із статті, але тут, бачите, як дуже легко з'ясувати зв'язки різних товок, різних ФОПів і так далі, де вони об'єднуються, і можна створити собі, зрозуміти уявлення, звідки ноги, звідки ростуть і куди ростуть. Ось, тому так, на перший погляд, ніяких не роблю абсолютно претензійних заяв, але буквально за секунду часу, поки я з вами коментував, відкрив U-Control, побачив, що в цю благодійну тему зайшли, як мінімум, вже представники будівельного бізнесу, і це очевидно, що будівельники хочуть знайти землю, щось збудувати, щось подарувати, щось може знайти якісь благодійні фонди, благодійні гроші і щось частково продати і заробити в ці тяжкі буремні часи. Ось. І то, що тут написано, є згадки про те, що є якісь там фігуранти якихось журналістських розслідувань, так само по великому рахунку зараз не хочу нічого декларувати, тому що, в принципі, у нас є презумпція невинності, якщо суд визнав, що десь є якісь порушення, то, значить, тоді можна ствердно говорити, що є якісь незаконні дії. Друзі, користуйтеся U-Control-ом, дуже-дуже рекомендую. Тернопіль нас завжди радує якимись такими новинами з області такої, я би сказав, наївності міської. Помалювали на історичний фасад, фрагмент історичного фасаду, помалювали такий патріотичний жовтий та блакитний колір, чим, очевидно, спотворили цю споруду симпатичного австрійського часу, і люди, очевидно, обурюються. Коментар від Василя Ковбаси. Тернополі вкотре пробили дно. Пам'ятка архітектури місцевого значення, будівля 12-го року. Щоправда, місцева влада вже виправдовується, що її обдурили і домовлялись про інший колір. Але в листопаді минулого року вже був ідентичний скандал з цим же будинком і з цим же кольором. Ну, тобто, хтось дуже маркетингово хоче от затвердити для себе це рішення кольорове фасаду. Хочу вам сказати дуже просто. Історичні всі будинки повинні мати свої паспорти, повинні бути інвестовані гроші громадські в роботу управління охорони культурної спадщини, повинні ті постійно, перманентно досліджувати пам'ятки і в тому числі робити зондажі, так? Тобто досліджувати, який первинний колір взагалі був в цьому будинку. І тоді, власне кажучи, не буде таких от промахів. Прийде людина і скаже, я хочу помалювати фрагмент фасаду. Управління архітектури або управління охорони культурної спадщини дали моментально відразу цей паспорт, сказали, друже, ось така там палітра кольорів, будь ласка, вибирай собі виробника, як хочеш, а колір має бути от такий. От, так що, я думаю, що
за це майбутнє. Ще одною новиною з рубрики «Наївність у містах» в нас у Солом'янському районі столиці в парку Сквері на вулиці Мартиросяна оселився Шрек. Я насправді, якби не було написано, що це Шрек, я би, напевно, і не здогадався. Чесно кажучи, я не оцінив. Не знаю, як мешканці Солом'янського району, але мені щось, чесно кажучи, не дуже ні естетично, ні в задумі. Будь ласка, ваші думки пишіть в коментарях. З позитивних новин, не все так погано в нашому домі, у Львові відреставрували чергові двері, чи як нас кажуть, браму, так, у кам'яницю часів функціоналізму. В міжвоєнному періоді, за часів, коли Львів входив до польської держави, був популярний такий от конструктивістський стиль, його назвали критики функціоналізмом, так, і він характерний такими стриманими класними формами і дуже багатими деталями, геометризованими деталями, з використанням якихось круглих ілюмінаторів, з використанням латунної нержавіючої фурнітури і оздобленням мармуром, різними породами, травертину, каменем і так само застосуванням кам'яної штукатурки на фасадах. Ось, і у Львові на вулиці Єфремова чергову браму відреставрували. Хочу нагадати, що існує програма співфінансування реставрації елементів будинків і, зокрема, вхідних дверей, вхідних брам. Тому вітаю, я дуже радий, що навіть під час війни є такі приємні такі несподіванки. З новин автомобільних. Ділюся з вами такою радістю. Я щойно дописав збірочку поезій нову про BMW. Називається «BMW, я люблю тебе». Чуєте? Така навіть в назві рима. Підігрів сидінь за підпискою BMW пропонує цю опцію за $18 на місяць. Доволі недешеві автомобілі BMW компанія випускає новий підхід. Принцип доступу за підпискою поступово виходить за рамки стрімінгових сервісів, ігор та програмного забезпечення, проникаючи в нові сфери. Наприклад, покупцям автомобілів BMW тепер доведеться на умовах підписки отримувати доступ до деяких опцій, які раніше були частиною стандартної або розширеної комплектації авто. Вони пропонують через магазин BMW Connect Drive. Пропонується, перепрошую. Connected Drive – це портал, який використовується наявними власниками автомобілів для завантаження різних програм. Все це робиться бездротовою мережею, без відвідування дилера для встановлення нового програмного забезпечення. Так, у магазині Connected Drive Store в Південній Кореї стала доступна на умовах підписки опція підігріву сидінь. Вона коштує 24 тисячі. Якщо її купити, або близько $18 на місяць. За альтернативу можна оформити більш економічну передоплату одразу на рік за $176 або на 3 роки за ціною $283. При цьому доступна можливість безоплатного тестового використання послуги протягом одного місяця. І ще можна купити постійний доступ до підігріву сидінь за $46 на місяць. Чесно кажучи, я вам скажу відверто, так, тут будуть наступні обігрів керма $10 на місяць, бездротовий Apple CarPlay обійдеться в $305 на рік, я так розумію. Висновок, друзі мої, такий, що BMW вирішило насправді інсталювати абсолютно все можливе в їхні автомобілі і, очевидно, не продавати це за ціною стандартною. Стандартного пакету, все-таки дорожчою, але ще підзаробити трохи в перспективі. І, відповідно, коли люди будуть оплачувати ще щомісячну роботу всієї цієї історії, то це дасть хороший обіг, додатковий обіг інкам грошей компанію. Друзі мої, подумайте, краще купувати автомобілі BMW, так, баварські прекрасні автомобілі, чи пересідати на, наприклад, велосипед, як британська сім'я, яка економить 400 фунтів, а тут можна економити значно більше навіть. Крім того, ті, що користуються хоча б в літній період велосипедом, виглядають значно краще і почуваються також значно краще. Бажаю вам всім мати можливість мати і автомобіль BMW, і велосипеди, і електронні самокати,
і прекрасний громадський транспорт в вашому місті, щоб ви мали вибір, чим користуватися, тому що люди мають право мати все, що вони захочуть. Миру вам всім, блага і спокою душевного. До наступних Daily Urban. Не забувайте поділитись вашими роздумами в коментарях, лайкнути, будь ласка, лайкніть. І хто є нашим патроном, то я вам особливо дякую від імені всієї нашої команди, бо без вас було би дуже кисло, чесно вам скажу. Тому щиро-щиро вдячний. Па-па.